sono impacciatori scolastici, forse sono di viaggio, sei solo un pensiero, io dai di per il giugno, non ti rispondo, fai il giugno, e solo un pensiero, sì, e che ti fa il giugno, per il giugno, ti vedo con il tuo rovo, è per il giugno. Друзі, коротше, ну є пропозиція звертати, тому що там заблокували працівники освіти і молоді, ну тому вони тупо хочуть це під Тимошенко все зробити. Якщо хочете, зверніть його зі своєї сторони, бо там п'ять людей просто фізично його блокують. Тому якщо є бажання, зверніть, що прапор не телепався. Ну, якщо у вас є таке бажання. Не волочить голову. Там тоже диверсанты, походу. Вернись, бери! Просто сбери табуретку. Ну, ви, я так розумію, вже все, акція закінчилась, ви не хочете тримати. Ну, бо там багато людей не хочуть тримати просто. Все, верніть його хоча б, ну, хоча якось, пане, зберіть локотком, а? Он у тим чотирьом в руч така чекає. Розходьтесь, просто розійдіться, щоб нікому було триматися. Просто розійдіться і все. Ну розійдіться, щоб... Так, розійдіться. Дальше все, робота. Ну, як, вони ж не дали нормально зібрати його. Люди там стоять уже на футболці. Да. Ні, я знаю, хто це такі, я просто, ну, я тільки побачив, хто керує, я зрозумів, що це таке. Це було зібрання, ось якраз і від'явлення.